Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Юрій Блажеєвський, я головний редактор журналу «Скинія». Це буде перша передача з циклу, який просив організувати головний редактор іншого видання, вже інтернет-видання, отець Микола Мишовський з видання «Кредо». Цей цикл я пропоную назвати «Декалог плюс». Чому «Декалог плюс»? Тому що багато речей в цьому декалозі, в цих 10 заповідях, ми вважаємо, що є суто заборонами. І ми їх стосуємо або менше стосуємо, ну, залежно, як нам получається це робити. Але дуже часто ми не розуміємо суті цих заборон. Більше того, ми думаємо, що весь декалог, він, по суті, тільки з заборони складається. Але я пропоную в цьому циклі передач відкривати, що крім заборон, а навіть більше, ніж заборони, цей декалог відкриває нам нові межі, відкриває нові можливості. Тому саме не мінус, а плюс. Не заборона, а заклик до дії. І в першій передачі з цього циклу я пропоную взагалі розважити нам, чим же є цей декалог. Декалог, очевидно, ми всі знаємо, це 10 заповідей. Звідки вони з'явилися, чому вони з'явилися, я думаю, сьогодні з вами розмовляти про це не буду. Хотілося б говорити з вами на базі того, що каже нам така цікава книжечка, ви бачите, вона вже досить таки потерта часом. Це є книга, яка називається «Юкат». Це молодіжний катехізм, який подарувала церкві і папі Бенедикту XVI в 2015 році. Молодь в 2011 році, молодь з Іспанії. І цей катехизм, він так влаштований, що молодь задає свої питання, а церква надає свої відповіді. І тому я думаю, що нам буде також цікаво дізнатися, чому церква вчить цього чи іншого. Не тільки що вона вчить, але чому вона цьому вчить. Так само по відношенню до декалогу. А чому Бог хоче, щоб ми щось робили, або не робили? Ви дивитеся «Кредо». Отже, 10 Божих заповідей. Вони відкриваються словами Ісуса Христа, який відповідає на просте питання людського серця. Вчителю, що доброго маю чинити, щоб осягнути життя вічне? Це питання, напевно, для нас також всіх дуже важливе. Чому воно для нас таке важливе? Я думаю, нам треба також трохи зростати у вірі. Віра – це не шоу, не театр, не якийсь обов'язок, який ми маємо так, як на роботу ходити. Віра – це потреба серця. І ця потреба серця, вона ґрунтується, власне, на тому, що ми шукаємо відповідь саме на це питання. А що такого доброго я маю чинити, щоб осягнути життя вічне? Адже ми знаємо, що перед нами є життя вічне. То як його осягнути? Очевидно, роблячи щось добре. І тут постає питання. І що ж такого доброго маю чинити? Христос каже, і цим можна відкрити весь декалог, всі 10 заповідей. Якщо хочеш осягнути життя вічне, виконуй заповіді. Виконуй заповіді. І після цього він додає, а потім вже вертайся і ходи за мною. Мені здається, що ми не всі добре почули ці слова. Дуже часто ми думаємо, що це слова, які сказані десь в порожнечу, а не до нас. А бути християнином – це щось більше, ніж дотримуватися морального кодексу. Бути християнином – це розуміти, чого я його дотримуюсь. Це знати, які пріоритети в моєму житті. Бути християнином – це також особисто з'єднатися з Богом, який пропонує чинити добро. З такою думкою сьогодні вас залишаю. Чекайте на наступні передачі. Слава Ісусу Христу! Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.